Привіт, Україно! Сьогодні ми поговоримо про свинок, про їх опороз трошки і про модернізацію, яку нам прийшлося втілити в наші станочки для опоросів, які ми будували дуже-дуже давно. Відос більш детальний на каналі є у нас, можете переглянути по посиланню в верхній частині екрану або в описі, кому як буде зручно. Там більш детальну про будову буде і про все інше. Значить, що по факту? По факту у нас, ми збудували їх, як я і казав, достатньо давно, нормальна штука, ніяких, по суті, особливих таких нарікань немає. В даному випадку у нас отут свиноматочка, яка сьогодні привела поросяток, її вага десь майже, ну, за 250 до 300 кілограмів, у неї довжина хороша, якби, і габарити з боків теж непогані. І в стандартний станочок вона не влазить. Тобто тут у нас от була, зараз я покажу, до модернізації так званої. Лежи, лежи, не переживай. Я нікого не чіпаю зараз. Ось така ось каліточка була. Це у нас обмежувач такий прикручений, щоб коли свинка лягає, щоб вона не придавлювала поросяток до калітки. І, як розумієте, каліточка була у нас по рівню з оцарочком, з цим станочком, ось тут ось. І її місця просто категорично не вистачало. Зараз вона лежить мордою майже в кориті, ну, нормально, власне кажучи. Ще запас місця тут сантиметрів 15 є. І, ну, загалом, дуже мало її місця було. Було прийнято рішення на швидкоруч щось зварганити. Ну, по принципу, ось цього. Зробилося, в принципі, слідуюче. Приварилося до основної рами, якби оцарочка, 6 штучок трубочок діаметром десь 14 мм. По висоті вони, сама верхня у нас, виходить, по висоті оцарочка трошки вийшла. Ось раз, два і три. І так само з цієї сторони. І обігнуто з арматуринки під рукою, яка була, обігнули отакий от подовжувач, якби, і зробили оце все діло. Це знімається достатньо легко, якщо там вичистити чи ще що, руками наверх раз, воно з трубок знімається, витягується, ось воно, ось тут поближче, я думаю, буде видно, ось дивіться, трубочки, ось там ось коротенька внизу стоїть, ну, тобто з підручних матеріалів, якби, ніхто не заморочувався, бо час піджимав. Свиню перегнали поки в інше там місце, і треба було пошвидкоруч зробити це. І потім зварилася такий, ну, скажімо так, хребет цієї всієї конструкції, і сіточкою потім прив'язали, обв'язали, щоб поросятка не вилазили тут, виходить. І потім був зроблений поміст такий невеличкий з 4 коротеньких дощечок, щоб закрити нам рештачок, бо тут ж у нас рештак. Тобто до чого веду? Хто, можливо, планує щось таке робити там, чи ще щось. Затія нормальна, якби все. Але от якщо свиноматки будуть дуже великі, то будуть отакі от проблеми з модернізацією. Ми не могли тут робити довше. Тут два щимось, 2,05 чи 2,10 загальна довжина самого цього станочку всередині. Ми не могли зробити довше, тому що у нас рештачок тут. Старі оцарочки у нас були тут поділені, просто такі загорожі, як старого зразку, знаєте. І станки були зроблені за того, що дуже багато придавлювали свиноматки, особливо такі от великі свиноматки, вони дуже багато придавлювали поросят, поки перший тиждень там буквально, ну, величезні втрати були. І тому, власне, зробилися такі станки. По малим свиноматкам, грубо кажучи, до 250 кілограмів, питань, по суті, немає, все стандартне, нормально. По боку, її теж з боку нормально, вона встає зручно і все, вставати, лягати, все нормально. Єдине, от погано було довжина. По ширині вона входить, бо у нас же ж вниз ідуть, якби, на більшу ширину уходять труби, тому там місце її нормально. Поросятка, зараз у нас морози давлять, минулої ночі 14 було, цієї ночі зараз вже на 5-ту годину вечора вже 12 давить. Тому температура тут десь градусів 10-15. Ну, я думаю, можливо, ближе до 15, бо термометр забув взяти, у нас тут постійно немає. Але, тим не менш, на відчуття десь, ну, може, і 15 є.
Але, тим не менше, звісно, це малувато буде для поросяток. Як бачите, частинка тут, якби зараз підсмоктує молоко. А дехто он знаходиться під підігрівачем. Також тут у нас вже встановлений килимок для підігріву поросят. Ну, його зараз соломки якби слабенько видно. Але він навіть через солому гріє, там, по-моєму, чи 35, чи до 40 градусів щось температурка його обігріву. Він, звісно, приміщення не обігріє, але поросята лягають так ленточкою, штабілями, і нормально їм дупи, як то кажуть, гріє, на тому і добре. Бере він небагато, там щось до 40 ватт в годину. Щось таке. Ось так от. Значить, по суті, основна частина відео завершилася. Також декілька слів, кому цікаві, ось підігрівач нагрівається, як бачите, колір міняється. Кому цікаві, будь ласка, у нас час від часу є поросятка. Ті у нас вже всі розписані, їх завтра, післязавтра вже клієнти заберуть. А ось, будь ласка, опорос у нас є. Якщо кому цікаво, телефончик буде в описі вказаний. Можливо, хто недалеко від нас. Запорізька область, дивіться, можливо, буде цікаво. Також у нас до продажу є ще два отаких пацана. Ну, це на м'ясо хлопчики, вони вирізалися ще маленькими, приблизно вага десь 115-120 кілограмів. Отак, це у нас на продаж, те, що ми продаємо або живою вагою вам можемо продати, або за додаткову плату, там уже по місці, як то кажуть, договоримося, зарізати на 4 частини, розробити це все діло. Ви поки у нас погуляєте, там чайку поп'єте. Отже, для підсумку, в принципі, як і казав раніше, станки – це нормальна тема, якби все працює. Але ось якщо запихати таку велику свиноматку, то можуть бути питаннячка. Чому вона у нас до сих пір? Тому що вона, якби, ми свиноматок тримаємо, допоки якби все нормально. Якщо будуть якісь питаннячка і не в хорошому ключі, тоді ми, звісно, їх вибраковуємо. А так, поки свиноматка дає нормальний опорос, нормальних поросят, то вона може бути у нас і 400 кілограмів, але вона у нас ще буде давати потомство. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всі контакти в посиланнях, в описі. До побачення.